Вітаю вас, мої любі і дорогі! Ми на каналі «Сім Нацсвята». Я щоденно з вами Марина Полончак. І сьогодні, 6 лютого, святкує свої чудові 60. Митрак Михайло із села Тиса-Уйфалу. З ювілеєм, дорогий наш! Вітаю вас, любляча дружина Анна, із-за кордону діти Микола, невістка Яна, Михайло і невістка Андріана, Анастасія і зять Матвій, а також внуки Мілан і Софійчка. Дорогий ювіляре, для чоловіка 60 років – це просто прекрасний вік, коли мудрість і досвід, витримка і спокій допомагають легко долати будь-які труднощі. Хочемо щиро побажати вам, наш дорогий, узяти все найкраще, що було за ці 60 і примножити його принаймні удвічі. Нехай усі дні будуть для вас сонячними і ясними. Нехай не буде сірих буднів. Суцільне свято, як сьогодні, без проблем і без тривог. Ми хочемо побажати продовжувати життя у вашому стилі, бути справедливим, чесним, прекрасним, працьовитим, розумним, наполегливим, добрим і відповідальним. Саме таким вас люблять і цінують ваші рідні і всі, хто має честь вас знати. Головне, побажаємо вам міцного, як сталь, здоров'я і, звичайно ж, мирного неба. Зі святом вас вітають рідні! Піснею. У твої обійми завжди я лечу, я так довіряю твоєму плечу. І сьогодні хочу, тату, лиш для тебе я найніжніші в світі підібрати слова. Ти даруєш радість кожен день. За твою любов, за твою любов.